Щоденна думка життя номер 203. Читайте життя і вдосконалюйте його. Творіть добро в житті. Зрозумійте, як це правильно робити. Без вашого добра світ стане гіршим. Без вашого життя в добрі світ стане біднішим. А якщо ви народите нове життя, виховуєте добру людину, і світ взагалі буде світитися добром. Не зрозумівши це, важко жити правильно і творити світ кращим.